Цьому ранку в Україні час поговорити про перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Одного нашого бійця поранено на фронті минулої доби. Загалом там зафіксовано 8 обстрілів. Окупанти били із заборонених мінометів, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Ворожі обстріли зафіксовані на підступах до Талаківки, Опитного, Красногорівки, Широкиного, Хутора Вільного та Оріхового. На Рівненському полігоні тривають навчання бригад територіальної оборони з усієї Західної України. 300 офіцерів удосконалюють свої навички за стандартами НАТО. Захищатися та нападати їх вчать українські інструктори, які перейняли досвід у британських та данських колег. Як усе відбувається, бачила Сніжана Сидорук. Навчальний штурм містечка. Головне завдання – зачистити населений пункт від противника. У наступ пішли військові, але у руках замість автоматів – зброя для пейнтболу. Так навчаються британці, розповідають наші армійці. Це незатратно і безпечно. Дуже маленька відстань до ворога, дуже багато перепон і дуже багато можливостей створення засідок. Тобто, бойові дії в міській забудові, як правило, більше жертв несуть і більше, скажімо так, кровопролиті. 300 армійців із Західної України з'їхалися на Рівненський полігон. Тут офіцери підрозділів тероборони освоюють нові методики захисту міст від противника. Вишкіл проходять за програмою підготовки британських військових. За інструкторів – українські армійці, які пройшли двомісячні курси у королівських піхотинців. Раніше ділили так – пояснення і пізніше практика. А зараз відпрацьовується послідовність, логічна послідовність, тобто 4 складових потрібно дотримуватись під час викладання на самому занятті. Це пояснення, демонстрація, імітація і практика. Більшість офіцерів уже загартовані в боях на сході України, але навчання проходять залюбки. На цих заняттях щорічно ми вдосконалюємо свою майстерність, а потім передаємо відповідно на заняттях своїм підлеглим. Вони передають своїм солдатам. У кожній області України ще 2 роки тому сформували бригади територіальної оборони. Переважно з резервістів. Вони мають вміти захищати державний кордон і свої міста у разі воєнного стану. Офіцери отримують практичні навички з метою подальшого проведення занять з резервістами. По-перше, вміти планувати виконання заходів територіальної оборони, готуватись до проведення занять, передачі бойового досвіду, який вони отримали при виконанні завдань в операції об'єднаних сил. Такий масштабний збір армійців в Україні провели вперше. Поки що для військових оперативного командування «Захід», а вже у лютому у Рівненський полігон прийматиме офіцерів територіальної оборони з усієї України. Сніжана Сидорук, Микола Веселюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. Чи передавати Україні бортові самописці, Іран вирішить після доповіді своєї делегації про візит в Україну. Про це повідомляє прес-служба РНБО. Напередодні секретар Ради нацбезпеки Олексій Данілов зустрівся з іранським уповноваженим з розслідування авіакатастрофи. Данілов наголосив, що Україна технічно готова забезпечити необхідний комплекс робіт для дослідження бортових самописців. Нагадаю, авіатрощина літака українських авіаліній в Ірані сталася 8 січня. На борту судна були 176 людей, всі вони загинули. Офіційний Тегеран визнав, що лайнер було збито 2 ракетами. Німецький оператор не керуватиме українською залізницею, а лише консультуватиме компанію. Про це заявив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Напередодні у Давосі на Всесвітньому економічному форумі очільник уряду сказав, що Укрзалізницю передадуть в управління Deutsche Bahn, але пізніше у німецькій компанії цю інформацію спростували. Угоду про стратегічне партнерство між компаніями мають підписати на початку лютого. Як уберегтися українцям від коронавірусу, розповіли напередодні в МОЗ. Тим, хто нещодавно відвідував регіони Китаю і відчуває нездужання, медики рекомендують терміново звернутися до лікаря. Чиновники переконують, в Україні поки що немає жодного випадку інфікування, але підготовку до можливого спалаху вірусу вже почали. Відтепер літаки з Китаю зустрічатимуть спеціальні санітарні групи, які обстежуватимуть пасажирів.
прибув літак з міста Санья, це Китайська Народна Республіка, не запроваджується ніяких додаткових засобів догляду за пасажирами, але разом з членами екіпажу проводиться спільне опитування або перевірка наявності звернень або поганого самопочуття. Від нового коронавірусу померли вже 26 людей. Кількість заражених становить понад 8 сотень. У Китаї закрили 3 міста, де зафіксували спалах інфекції, небезпечної для людини. Водночас у Всесвітній організації охорони здоров'я вважають, що оголошувати надзвичайний стан зарано. Подробиці далі в сюжеті. Карантинна ізоляція. Закриті кафе і ресторани, не працюють залізниці, скасовано авіарейси. У такому режимі живе нині столиця китайської провінції Хубей і 2 найближчих до неї міста. Загалом це понад 20 мільйонів людей. Саме звідси країною почав ширитися смертельний коронавірус. Здається, ця ситуація з коронавірусом зараз значно серйозніша. Нам тут видали багато масок, і навіть родичі попросили привезти масок і їм, бо в Китаї всі розкупили. Медики кажуть, люди могли підхопити вірус від змій, яких продавали на рибному ринку в Ухані. Тим часом кількість інфікованих зростає. Випадків захворювання на пневмонію, спровоковану новим вірусом, понад 6 сотень. 18 людей загинуло. Є перша смерть і поза епіцентром спалаху, містом Ухань, де саме влада КНР не повідомляє. Вірус поширився і за кордон. 2 нових випадки за добу у Гонконгу, у Шотландії підозра на зараження у 5 пацієнтів. Ми пильно стежимо за ситуацією в Ухані і вживаємо превентивних заходів. Представники служби охорони здоров'я моніторили прямі рейси з Уханя. Усім прибулим пасажирам роздали рекомендації, що робити у випадку захворювання. Аеропорти по всьому світу проводять додаткову перевірку пасажирів. З допомогою спеціальних систем проводять скринінг на підвищення температури. Усіх з підозрою на застуду направляють у шпиталь. Якщо цю зону перетне хтось із температурою тіла вище 38 градусів за Цельсієм, система подасть сигнал і вкаже саме на цю людину. Далі пасажира огляне лікар. На випадок, якщо він заразився новим вірусом, у нас розроблений спеціальний план заходів спільно з державним шпиталем. У ВООЗ вирішили оголошувати глобальну пандемію зарано. Голова надзвичайного комітету організації заявив, хоча хвороба поширюється швидко, жертв поки що небагато. Водночас головне свято вірус уже китайцям попсував. Через спалах захворюваності влада Пекіна скасувала всі заходи, присвячені новому року за місячним календарем. Він настає у суботу. Анна Філь, Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Жертвами циклону Глорія в Іспанії стали вже щонайменше 13 людей. Ще декілька осіб зникли безвісти. Сильні вітри, зливи та снігопади вирують на східному узбережжі країни від минулих вихідних. Найбільше постраждали Валенсія та Каталонія. Передмістя Барселони та Жирона підтоплені. У регіоні виникла проблема з питною водою. Повінь зруйнувала дороги та кілька мостів. Аномальний холод вдарив по Флориді. Температура на півострові впала до мінус 1 градуса за Цельсієм. Через це заціпеніли місцеві ігуани. Ці рептилії впадають у сплячку при плюс 7. Тож місцеві жителі масово знаходять захололих ящерок, що падають із дерев. Крім того, до бухти Тампа припливли зграї ламантинів. На зафільмованих з повітря кадрах видно, як рідкісні тварини скупчилися, щоб зігрітися на мілководді. Британська королева Єлизавета ІІ схвалила законопроєкт про Брексит. Напередодні його ратифікувала Верхня палата парламенту. Погодження королеви було лише формальністю. Зазвичай вона підписує всі рішення палати лордів. Тепер документ винесуть на розгляд Європарламенту наступної середи. Остаточне історичне розлучення має відбутися 31 січня. Після цього до кінця року триватиме перехідний період. Стрілки годинника судного дня перевели вперед. Тепер вони зупинилися за 100 секунд до півночі, що символізує глобальну катастрофу. Так близько до фатальної позначки годинник ще не був ніколи. Час на символічному циферблаті змінюють раз на рік, роблять це представники журналу «Бюлетень вчених атомників». Серед причин цьогорічного переведення стрілок вперед вони назвали зростання ядерної загрози через конфлікт США та Ірану, розрив договору про ракети середньої і малої дальності, відсутність прогресу у роззброєнні КНДР, а також недостатні дії у боротьбі зі зміною клімату і навалу фейкових новин та кампаній з дезінформації в інтернеті. І це вся інформація у випуску. Більше новин буде о 8:00. Залишайтеся з Інтером.